Я вітаю вас, друзі. Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює. І сьогодні ми з вами хвилюємось про демобілізацію 2016 року. Що варто про це знати? Нам допоможе начальник управління праці та зайнятості Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Наталія Калінська. Наталія Васильівна, доброго дня. Доброго. Спасибі, що ви прийшли до нас в студію. Незважаючи на погоду, але все ж таки тема нашої сьогоднішньої бесіди дуже серйозна. Адже 26 вересня 2016 року, як ми знаємо, президент України підписав указ про звільнення в запас військовослужбовців, які були призвані у 2015 році. І з цього приводу, що необхідно знати демобілізованим військовослужбовцям стосовно захисту своїх трудових гарантій? Будь ласка, я сподіваюся, що, друзі, вам цікава наша сьогоднішня тема. Наталя Васильівна, тож, що необхідно знати про демобілізацію? Дійсно, питання досить таки актуальне на сьогоднішній день, тому що закон вступив в дію 28 вересня 2016 року. Додому повертаються військовослужбовці, які були призвані у 2015 році під час мобілізації. Зараз відбувається третя черга звільнення даних військовослужбовців. І ми сьогодні присвячуємо цю телепередачу саме захисту трудових гарантій даної категорії населення, тому що це є найактуальнішим питанням сьогодення. На що ми хочемо звернути увагу цієї категорії громадян? По-перше, кожен з них повинен пам'ятати, що є ряд законодавчо-нормативних документів, які прийняті на даний час в нашій державі, вони є чинними. І кожен із демобілізованих повинен знати, що є закони України, в яких зазначено захист трудових гарантій при їх поверненні після періоду проходження військової служби у Збройних силах. Насамперед, це Кодекс законів України про працю, це Закон України про відпустки, Закон про соціальний захист військовослужбовців і членів їх сімей. Це три основних законодавчих нормативних актів, в яких зазначено всі гарантії їхнього соціального захисту на сьогоднішній день. Якщо працівник із числа колишніх мобілізованих, тобто на даний час демобілізований працівник, повертається після демобілізації до себе додому, і на той час, коли він був призваний в період проведення мобілізації, він мав легальне робоче місце, тобто офіційно працював, мав легалізовані трудові відносини на підприємстві, він повинен пам'ятати про те, що за ним впродовж цього періоду, поки він перебував на військовій службі, гарантовано зберігалося робоче місце, зберігалася посада, і підприємство забезпечувало виплату середнього заробітку. Тобто, вибачте, що перебуваю у вас, тобто такого не може бути, що людина звільнилася зі служби військової, приходить на підприємство, а їй відмовляють у подальшій праці. Ні, такого не повинно відбуватися, тому що в Кодексі законів про працю України в частині 3 статті 119 зазначено про те, що демобілізовані працівники під час проходження військової служби на період особливого періоду, тобто на час мобілізації, за ними гарантовано зберігається робоче місце. Ще раз наголошую на тому, що це робоче місце повинно бути офіційне, легалізоване, оформлені офіційно трудові відносини між працівником і роботодавцем. Якщо праця була нелегальна, про що ми поговоримо з вами в подальшому нашому ефірі, то ці переваги працівник втрачає. Тобто нема гарантії того, що він повернеться на робоче місце, за ним буде збережена його посада, заробіток і трудові відносини. Це стосується офіційно оформлених працівників. Лише офіційно оформлених, а буває і неофіційно оформлені працівники. Бувають, це прикрі випадки в практиці, і які ми
Ми кожного дня стикаємось в нашій практиці. Це досить таке важке питання, яке ми намагаємось вирішувати щодня. І питання легалізації, на чому ми будемо наголошувати в подальшому, має ряд переваг, але ми з вами зупинимось, я думаю, більш конкретніше на цьому питанні. Гарантовано тільки на сьогоднішній день захист трудових гарантій працівників, які працювали офіційно на час призову під час мобілізації. Якщо роботодавець зберіг робоче місце працівнику, який працював неофіційно, то це вже говорить про порядність самого роботодавця, хоча це є плюс в цьому питанні, але мінус в тому, що працівник за весь цей період проходження військової служби втратив свій трудовий стаж. Це дуже серйозне питання. А Наталія Васильівна, як Ви вважаєте, чи необхідно на підприємстві здійснювати контроль за завершенням строків демобілізації військовослужбовців? Говорячи з практики роботи з нашими підприємствами, установами, організаціями, а з питаннями мобілізації ми вже, як говориться, в практиці сталкиваємося з 2015 року, є вже певний ряд проблемних питань, є вже нароблені практичні навики в цій роботі, то, як говориться, із гіркого досвіду ми все ж таки рекомендуємо працівникам кадрової служби відслідковувати ті періоди, тобто терміни, коли завершується період демобілізації. Чому саме ми на цьому наголошуємо? Тому що, по-перше, якщо працівник був призваний під час мобілізації, на підприємстві є розпорядження, є повістка з військкомату про те, де зазначено той час, дата і рік, коли працівника було призвано для проходження військової служби. І коли минув термін і видано певний, прийнято певний указ президента України, в ньому зазначається саме період, за який відбувається демобілізація працівників, тобто та хвиля мобілізації, яка завершується на сьогоднішній день. Тобто зараз ми говоримо про період, коли були працівники призвані впродовж 2015 року. А саме це був указ президента України, який був прийнятий 14 січня 2015 року. Відповідно до цього указу президента відбувалося три черги мобілізації, і зараз в такому ж порядку відбувається їхня демобілізація. На сьогоднішній день завершується третя черга демобілізації. Перша була у нас навесні, в березні, в квітні, друга у нас була влітку, це червень-липень. А на сьогоднішній день демобілізація відбувається третьої черги мобілізованих військовослужбовців, і вона буде відбуватися з 28 вересня по 31 жовтня включно. Тому, коли мине термін 31 жовтня, наступний робочий день буде 1 листопада, то тоді вже треба хвилюватися, чому саме працівник не вийшов на роботу. І хвилювання пов'язано це з тим, для того, щоб з'ясувати питання, а чи продовжує працівник проходити військову службу в даній військовій частині, на яких умовах, або вирішити питання його перебування на подальшій посаді. Тобто бувають випадки, коли працівник повністю відмовляється від тих трудових відносин, які були раніше укладені з роботодавцем, але це певні повинні бути підстави, і є певна процедура оформлення звільнення таких працівників. І тоді постає питання виплати середньої заробітної плати, коли зберігається робоче місце за працівником. Тому термін необхідно відслідковувати для того, щоб не було порушень в працівників кадрової служби на підприємстві. Тобто контроль необхідний. Да, повинен бути. А будь ласка, зараз відбувається демобілізація. І в який термін працівник повинен приступити до роботи, коли він звільнився з військової служби? Є закон України про військовий обов'язок і військову службу. В даному законодавчо-нормативному акті зазначається те, що закінчення проходження військової служби вважається той день, коли військовослужбовця виключено зі списків військовослужбовців певної частини. Для визначення дати завершення терміну проходження військової служби в даному законі говориться про те, що
враховується той період, той час, коли працівник витрачає для того, щоб повернутися додому. Тобто з урахуванням того періоду, коли він перебуває у дорозі. Тобто він, наприклад, ну давайте розберемо на прикладі. Звичайно, йому треба необхідний час, щоб доїхати додому. Так. Наприклад, беремо такий простий приклад із життя. Працівника останній день, коли він проходив військову службу, його 12, ну, наприклад, 12 жовтня його виключили зі списка військовослужбовців певної військової частини, і 12 жовтня він же вважається, не рахується як військовослужбовець, він переходив в категорію демобілізованих угу. військових, і тоді вже 13 жовтня це буде вважатися першим робочим днем, коли він повинен вийти на роботу. Тобто вже враховано період звільнення його з військової частини, час, коли він повинен проїхати від військової частини тобто до місця день? Проживання. Це може бути один день, це може і два, в залежності, як людина буде добиратися від військової частини додому. Взагалі, ну, це визначає вже військова частина. А якщо працівник приходить не одразу приходить до місця своєї роботи, що тоді? Ну, ось він звільнився, пройшов який певний час, і лише через тиждень він прийшов на роботу і говорить, що я готовий приступити до роботи. Що тоді? Ну, зазвичай такого не повинно траплятися, але життя йде, і ми всі живі люди, бувають певні обставини, як бувають поважні причини, так бувають і неповажні причини, в чому саме затримався такий демобілізований. І в даному випадку кожен працівник повинен пам'ятати про те, що коли вони звільняються з військової частини, в їхньому військовому квитку робиться запис про те, коли завершується термін проходження військової служби і зазначається обов'язково, зазначається дата, коли він виключається із списку, із числа військовослужбовців військової частини. І при отриманні даного документа військовослужбовців ознайомлюють про те, що от з цієї дати, як ми вже з вами розбирали на прикладі, ви вже не рахуєтесь військовослужбовцем і наступний день ви повинні приступити до роботи. Але бувають такі випадки, коли виникають поважні причини. Ну, припустимо, перебуваючи в дорозі, людина захворіла. Приїхавши додому, почуває себе погано. Він звернувся до медичного закладу. Є підтверджуючий документ про те, що він звертався за допомогою до медичних фахівців. Прийшовши на роботу, припустимо, наступного дня, ніж ті, які був визначений, він повинен написати пояснювальну записку своєму керівникові, додати певний документ, який підтверджує цей факт. І вже тоді видається наказ по підприємству установі про те, що він приступає до роботи не 13-го, допустимо, жовтня, як ми розбирали на прикладі, а приступає він, ну, наприклад, 14-го або 17-го, як перший робочий день іде вже за вихідними. І зазначається ця поважна причина, і в табелі робочого часу, обліку робочого часу, здійснюється коригування. Для чого це потрібно робити? Для того, щоб не виникали такі обставини, коли буде підніматися питання зі сторони роботодавця про звільнення працівника. Бувають такі випадки, коли сталася така ситуація в житті даного працівника, пов'язана із захворюванням. І піднімається питання на підприємстві про звільнення в зв'язку з тим, що цей день вони вважають як прогул. Але робити такі висновки не потрібно. Потрібно з'ясувати остаточну причину відсутності працівника на робочому місці. Він повинен дати свої певні обставини і тоді вже прийняти остаточне рішення. Але якщо такий випадок не є поважною причиною, ну ми розуміємо поважність і неповажність причини, стомився, не хотів вийти на роботу, не мог вийти на роботу. Це не є поважною причиною. Є певні зобов'язання, є певні вимоги нормативних документів, які ми з вами повинні дотримуватися, як і ми, так і така категорія працівників, як демобілізовані. То тоді такий факт, як пояснювальна записка, в такому випадку вже буде слугувати підставою для того, щоб вирішувати питання про звільнення такого працівника –
із займаної посади в зв'язку з тим, що підтверджується факт і прогулу його на основному місці роботи продовж цього робочого дня. Тому кожен із демобілізованих повинен пам'ятати те, що третя черга демобілізації, яка зараз відбувається, завершиться 31 жовтня 2016 року. І якщо він звільнений з військової частини, ще раз повторюємо, 30 жовтня, ну, припустимо, 16-го року, то тоді він повинен приступити до роботи 31 жовтня, але не пізніше, ніж 1 листопада 16-го року. Або надати певні документи, які будуть підтверджувати той факт, що він буде продовжувати військову службу за контрактом. Це теж є поважною причиною, чому він не з'явився в зазначений термін роботи, але тут вже відбувається інший напрямок вирішення цього питання. Він потрапляє в список до наказу як демобілізована особа, але вже переходив в категорію військовослужбовців, які проходять військову службу за контрактом під час особливого періоду. Про це теж потрібно повідомляти роботодавцям, причому своєчасно. Наталія Васильівна, а будь ласка, якщо людина проходила військову службу за контрактом, чи зберігається її робочий стаж? Да, зберігається робочий стаж, тому що, як я вам вже говорила, тільки-но, що про те, що в період демобілізації працівник має, військовослужбовець, вибачаюсь, має право прийняти власне рішення, це його власне рішення, про те, що він бажає проходити військову службу під час особливого періоду, але вже за контрактом. Ця вимога є і передбачена в законодавстві України про військовий обов'язок і про військову службу, де зазначено основні види проходження військової служби, як строкова, так військова служба під час проходження в особливий період, як ми говоримо, мобілізаційний період, і проходження військової служби за контрактом, але під час мобілізації. Якщо ми вами розглянемо 19 статтю Закону України про військовий обов'язок і військову службу, то саме військові, які проходять військову службу в даній частині, за певний проміжок часу визначають самі для себе можливість, вміння, навички, використання їх в подальшому. Тобто, якщо людина відчуває про те, що він може продовжити військову службу, у нього для цього є і здоров'я, і бажання, і певні якийсь досвід проходження військової служби, ну і саме основне, він є патріотом нашої держави, то він має право прийняти для себе рішення проходити в подальшому військову службу за контрактом по завершенню особливого періоду, коли знову не буде прийнято указ президентом України про демобілізацію. Тобто на оцей весь період, відповідно такого контракту, він має право проходити військову службу за своїм власним розсудом. За цей час, коли він буде проходити даний вид військової служби, за ним зберігається робоче місце, за ним зберігається посада, за ним зберігається виплата його середнього розміру заробітної плати. І коли завершиться термін дії даного контракту, він гарантовано повернеться на своє робоче місце, займе свою посаду і буде отримувати ту заробітну плату, яка буде визначена на той час, коли він повернеться на то підприємство, де він працював до призову, коли було оголошено період мобілізації. Угу. Наталія Васильівна, будь ласка, чи зараховується до стажу роботи час відпусток, коли працівник проходить військову службу за призовом під час мобілізації? В Кодексі законів України про працю, саме в статті 119, говориться про те, що за мобілізованими працівниками зберігається робоче місце, зберігається заробітна плата. І це є таким нюансом, коли визначається період, який зараховується до загального трудового стажу, коли визначається дні відпустки, на які буде мати працівник в подальшому. А в нашому законі України, саме в статті 9, говориться про те, що до стажу роботи, які ми підраховуємо з тією метою для того, щоб визначити кількість днів відпочинку працівникові, зараховується саме той період, коли за працівником зберігається його робоче місце, зберігається його заробітна плата. Тому цей період увійде до загальнотрудового стажу гарантовано працівникові. І коли він повернеться вже
на робоче місце, цей період буде зараховуватися до його загальнотрудового стажу, і з цього періоду стажу буде вже відліковуватися та кількість днів, на які він має право на відпочинок. Угу. Але я хочу звернути увагу на те, що є як основна щорічна відпустка, про яку ми тільки що говорили, але є ще в законодавстві, в законі України про відпустки такий вид відпусток, як додаткові відпустки за роботу на підприємствах, установах і організаціях зі шкідливими, важкими умовами праці або з особливими умовами праці, то право на зарахування того стажу, коли він був у період проходження мобілізації у військовій частині, він не дає права на додаткову відпустку за шкідливими умовами праці. Тому що в законодавстві говориться про те, що саме працівник повинен працювати на робочому місці, виконувати роботу, причому не менше, ніж половини тривалості робочого дня. Тобто виконувати ці важкі умови, які в подальшому нададуть йому право на додаткову відпустку для відпочинку, для того, щоб поправити своє здоров'я. Тому до щорічної відпустки цей період зараховується, а право на додаткову він не буде мати. Не буде мати. Угу. Наталя Васильовна, а будь ласка, розглянемо от таку ситуацію. Під час проходження військової служби людина перебувала у відпустці, а після демобілізації повернулася на підприємство і має бажання використати свою відпустку. А йому відмовляють в цьому. Чи це правомірно? Ну, справді, це неправомірно і неправильно. І ми розглянемо цю ситуацію на підставі законодавчих нормативних актів, які діють на сьогоднішній день. По-перше, він як військовослужбовець має право на свою відпустку в період проходження військової служби у певному військовому формуванні. На це є певний закон, це закон про соціальний правовий захист військовослужбовців і членів їх родин, де говориться про те, що в період проходження військової служби військовослужбовці мають право на відпочинок, тобто на відпустки. Вони ж такі самі працівники, як ми, тільки у військових формуваннях. Тобто у них є свої вимоги, є свій певний розрахунок для того, щоб обрахувати тривалість цієї відпустки. І в той період, поки він перебуває, працівник, як мобілізований в складі військової частини, він як військовослужбовець має право на відпустку в період проходження військової служби. Коли працівник повертається на робоче місце, цей період, який ми вже обговорювали, він зараховується до загальнотрудового стажу, і при поверненні вже на своє власне робоче місце він має право отримати свою основну щорічну відпустку, але вже за нашим трудовим законодавством, тобто за законом України про відпустки. Тому, коли виникає такий випадок і працівник звертається до керівника із заявою про надання йому щорічної відпустки, йому відмовляють, це є неправильно, це є порушенням законодавства зі сторони роботодавця. І він може звернутися до відповідних органів, щоб свої права відстоювати, так? Так. Так, да. І у нас є ще хвилина, Наталія Васильовна, будь ласка, щоб ви наголосили про переваги легальної зайнятості працівників на сьогоднішній день. Адже ми неодноразово торкалися, легальна зайнятість, які переваги? Чому вже при завершенні телепередачі ми говоримо про легальну саме і переваги легальної праці, легальної зайнятості, про те, що ви вже чули під час нашої телепередачі про те, що державою гарантовано зберігаються права офіційно оформлених працівників. Легалізація на сьогоднішній день – це є таке питання, яке вирішується і на рівні держави, і на рівні області, тим паче в нас в області, стосовно переваг легальної зайнятості. Чому саме переваг? Тому що коли працівник офіційно оформлений, він захищений рядом нормативних документів, рядом законодавчих актів, які його захистять в майбутньому. На сьогоднішній день це досить таки приємно отримати велику заробітну плату, причому чисту заробітну плату, як ми говоримо в конверті, але це не дає, це добре зараз. Але не добре тоді, коли трапиться, припустимо, прикрий випадок на виробництві, відбудеться травма. Людина отримає
буде пошкоджене стан здоров'я або буде отримано професійне захворювання, законодавством передбачається захист таких працівників, передбачаються виплати ряд компенсацій, допомог. Нелегалізований працівник це втрачає. Втрачає права. Нелегалізований працівник право, коли він захворів. Тобто людина хворіє, в цей період офіційно оформлений працівник має право пройти лікування, має право отримати лікарняний, нелегалізований працівник це право втрачає. Наталія Васильівна, вибачте, але треба завершувати ефір. Але я впевнена, що наші глядачі зрозуміли, що легалізація – це краще, ніж нелегалізація. Спасибі вам, що ви прийшли до нас в студії. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про демобілізацію 2016 року. Нам допомагала начальник управління праці та зайнятості Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Наталія Калінська. Друзі, і хай ви завжди будете захищені. Від всього, в основному від всякого лиха. На все добре.